стоїть два бетера, от в один попали. Далі третій. Третій він достоїть, четвертий. Ні, третій бачу. А це третій. Так, четвертий був розп... Третій. Поки що три бетера. Три бетера, один, стоп, ще один димить. Ще один димить. Ще зараз дивимося, що димить. Так, да, броня димить, димить, броня хорошо, димить. Хорошо, отлично. Уточняю координати, хлопці.